все те, що не має ніякого відношення до радощів, сміху. Але яка ти зараз рада? Така гарна, що хочеться бахнути своєю головою, а треба зараз розбити її, як негодячі борщі! Так же ж, розбити? Ну, чого ви в очі? Почнеш зараз нотації читати за цинізм. Рахо, зі мною хтось порівнявся. То була та сама істота, яку ми не раз бачили з Наталією на цих вулицях. Вас грабів багато. Ви їх любите чи вам їх подарували? Люблю. Ну, добре. Чого ви не втягаєтесь? Навіщо? Не потрібно? Я не люблю квартиру! Люблю світло, сміх, радість! Чого там дивитись на мене? Що за час? Це вас висвітлив? Я хочу дати їй образ людини. Людини? Так, людини. Адже у кожній людині є краса і огідна в різних формах, але обидві обов'язково є. Красає огіда. Тільки огіда інколи ховається за красою так, що її не видно. Вам ніколи не здавалося, що всяке горе – то є різновидне краси. Я часто про це думаю. Тому не гарні такі нещасливі. Важче? Це дійсно важче. Але впевнений, це дає набагато більше враження. Треба дати такий вираз краси і огіди, щоб видно було. Ні. Я не про те кажу. Мені геть бракує думок! Але тепер я розумію! І без надії.